Протягом минулої доби під обстрілами російської армії знов перебувала Очаківська громада. Рівень води в річці Інгулець в межах Снігурівщини станом на ранок 19 червня підвищений на 56 сантиметрів. З території 375 домовладінь, затоплених через підрив Каховської ГЕС, вода відійшла. В Миколаєві працюватиме безкоштовний табір для дітей-переселенців. В програмі перебування екскурсії, ігри та психологічна підтримка. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, 18 червня о 17:34 армія Російської Федерації артилерією обстрілювала місто Очаків. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Станом на 8 ранку 19 червня рівень води в річці Інгулець в межах Снігурівської громади знизився більш ніж на 5 метрів. Залишається підвищення у 56 сантиметрів. Про це у своєму телеграм-каналі написав начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта. Вода відійшла від усіх 375 будинків, які були раніше підтоплені. Станом на сьогоднішній день без електропостачання залишається 41 абонент у трьох населених пунктах. За інформацією Івана Кухти, ведуться роботи із відновлення артсвердловин, які забезпечують централізоване водопостачання. У Снігурівці воду для населення підвозять централізовано, нові накопичувачі встановлені у кількох мікрорайонах міста. Працюють бювети. Це тут була ракета застряла. Тут донесники приїжджали, екскаватором викапали, витягали. Приїхали сюди, все старе урожай не убране, пшениця стоїть, нічого не видно землі. Трактористи переживають, бояться, заміновано і так далі. Приходили самому їздити машиною і показувати, що тут самі виносили, знаходили, що тут різні. Микола Мураль займається сільським господарством з 2019 року. Каже, обробляє 500 гектарів землі. Оскільки виїжджав зі Снігурівки, аби не бути під окупацією, втратив минулорічний врожай. Втрати мільйонів 12 гривень. Може, трохи більше. Урожаї всі, понятно, і рапс. Ріпак, пшениця, ячмінь, все пропало. Все залишилось на полях, ніхто нічого не косив. Якраз оце воно і прошлого дня. Урожай мішає сіяти цей, тому що сталося воно засорене все. Скільки збитків завдав повінь, що стався через підрив Каховської гідроелектростанції, говорить, поки не рахував. Оце затоплене поле, тут був ячмінь, 50 гектар. Будемо відкачувати воду з поля, річку, щоб швидше висохло, іначе тут ми і до осені не дождемося. А далі будемо готувати землю до зими. Постраждав і сад Миколи. Половина сада згоріла, там було 3,5 тисячі дерев. А зараз затопило остальне. Я впевнений, напевно, що на 100%, що фермерські господарства, фермери безпосередньо не зможуть приступити до посівної вже на цих полях. Але дай Боже, щоб в цьому році мали змогу їх обробити. В цілому близько 2,5 тисяч гектар землі затоплених в Снігурівській територіальній громаді. Обстежити їх зможуть після відходу води. В роботі на полях Миколи, які не підтопило, нині задіяні два трактористи. Оце, що нам залишає руський мір на полях, запчасті одіхні. Це не все. Там і савушки запчасті, куски валяються, і от танків, і люки, все валяється на полях. Якби воно з осені все робилося, постепенно, то лучше, звісно, а так все з весни. Ми співаємо. Микола Мураль каже, під час окупації росіяни забрали майже всю техніку. На тракторі чоловіка російські військові намалювали літеру Z, через що його довелося перефарбувати в інший колір. Він був синій, а ще чорний. На його кісточкою покрасив. В цьому році так нічого з дощами. Ну, щоб не сушити землю, дисками не обробляли, купив нову сіялку і сіяли по нулю. Не всі землі, частично сіяли так, по нулю, тому що боялися, що потеряємо влагу. Микола Мураль каже, сподівається, що зможе повернутися до довоєнного рівня збору врожаю. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. Фахівці Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб планують перевірити воду, яку роздають волонтери. Про це під час брифінгу 19 червня сказав головний державний санітарний лікар Миколаївської області Володимир Кличко. Оскільки волонтери зовсім випали із поля зору нашої служби, вони привозять воду, а з
тим, що відбулося, ми не знаємо, яка її якість. Тобто ми включили собі до плану і подивитися, яку воду возять волонтери, щоб бути впевненими, що все у нас гаразд. З 8 ранку рибалить житель мікрорайону Намив Віктор. Чоловік говорить, ловить рибу для своєї кішки Бусі. Мені робити нічого, мені вже 85 років, тому я хожу на рибалку для того, щоб просто отримати удовольствие. Мені риба не потрібна. Мені просто отримати удовольствие, посидіти процесом. А це вже Аляутський міст. Тут рибалок майже немає. Місцевий житель Григорій прийшов покормити рибу. Про заборону риболовлі знає. Бережено Бог береже, але профілактику треба проводити. Риба – діло таке спортивне. Поймав, випустив і позагорав. І підкачався немножко. Купання людей в акваторії Миколаєва через забруднення водойм заборонено. Втім, відпочивальники йдуть на пляжі та пірнають у воду. У нас кожного року заборона купання, риболовля. У нас так люблять заборони. Хай би вони вже собі позабороняли красть. Зараз говорять всяке різне. Хто що хоче, той говорить. В наші миколаївські водички з крану краще не обмиватись. Ну, я обмиваюсь. Я надіюсь на свій хороший імунітет. За словами головного державного санітарного лікаря Миколаївської області та члена комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Володимира Клечка, заборона купання і рибної ловлі є найголовнішим, щоб запобігти виникненню інфекційних хвороб. На сьогоднішній день ніякої холери поки що не виявлено. Те, що у нас відбувається з нахідками неглютінуючого холероподібного вібріона, це, щоб ви розуміли, це просто індикатор, що є можливість бути холері і розповсюджувати, скільки створені всі для неї умови. На сьогоднішній день вже 57% по відношенню до проведених досліджень ми знайшли холероподібний вібріон. Щодо рибальства, заборонено лов риби в постраждалих районах. Щодо продажу риби, рибопродуктів, інших біоресурсів, на комісії це було зазначено і починаємо відпрацьовувати. До якого часу діятиме заборона на купання та ловлю риби, Володимир Клочко не говорить. За словами санітарного лікаря, у Миколаєві розгорнуто 1040 ліжок для інфекційних хворих. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Майстер-класи, заняття з психологом, екскурсії до музеїв та зоопарку – така програма п'ятиденної зміни у благодійному дитячому таборі літнього відпочинку «Щасливі канікули», що почав діяти 19 червня на базі Миколаївського волонтерського центру ДОВ. Організаторка табору Світлана Овчар розповіла кореспондентам Суспільного, що всі учасники – діти з сімей внутрішньопереміщених осіб. Вже сформовано 3 зміни, по 25 дітей у кожній. Але планують продовжити роботу табору, тому що, каже Світлана Овчар, охочих було набагато більше. Сюди привела 2 синів – Ваня 10 років і Вовчик майже 7 років. Щоб діти відпочили, щоб діти трошки психологічно розвантажилися, ну і поспілкувалися з однолітками. Всі, вибігайте, вибігайте. Тут дуже весело. Розкажіть, що вам сподобалось уже? Шарики, шарики. З дітьми робота завжди цікава, завжди складна, тому що діти вони не відчувають світ по-іншому. Вони по-іншому сприймають те, що зараз стається. Їм дуже тяжко справлятися. На базі нашого волонтерського центру ми проводили майстер-класи для дітлахів. Вони переросли в нас в велике дитяче свято. І стало зрозуміло, що у місті дуже багато дітей, які к нам переїхали. Вони вимушені проживати у нас. Вони не знають ні наше місце, не мають здесь друзів, не знають, куди можна піти. Ми звернулися до наших музеїв, до нашого зоопарку, до організації психологів. Всі пішли нам на зустріч, допомогли в цьому, тому ми маємо можливість приймати дітлахів повністю безкоштовно. Типу.
Сьогодні ми проводимо заняття на знайомства, на командоутворення, щоб діти найближчим часом, який вони проведуть разом, найближчі 5 днів, щоб вони мали довіру друг до друга, щоб вони допомагали одне одному і створити такі відносини між ними, щоб цей час все ж таки був їм в радість. Это выжившие и уже разведенные. А откуда выжили? Вывезли из села под бомбардировки. Куда ты, мамка? Угу. Качур на прізвисько Гусь, Кріль Михайло, курки, коти, пес Рудий. Загалом понад 30 тварин. Тут, на Бахмутському напрямку, доглядає за ними військовослужбовець із Миколаєва Сергій. Вон курочка у нас сіла. От, теж вижила. І там вижила, і тут вижила. Нанесла яйчик і сидить. Коли ми їх оттуда вивезли, вони довго відходили, мабуть, неділі дві або три. Тільки потім, через місяць, вже почали яйця нести. А так не неслись. Там вони неслись. Хоча і під обстрілами, під всім вони бігали, але все одно неслись. Вот. Здесь они уже, когда адаптировались, то нормально. Такие манюсечки. Облаштовують клітки, годують тварин у вільний від виконання завдань час, розповідає Сергій. Іноді вечором це делаем, когда приїжджаем з задач. Ну, было бы желание, мы найти всегда время можно. Давай, ну. Давай, ты ж общительный у нас парень. Большая часть этих животных, они пробыли с хозяевами до тех пор, пока хозяева не выехали. То есть они как бы, ну, когда они привыкают к людям, они знают, что человек их кормит там и так далее. Вот, когда мы их уже нашли, вернее, пришли за ними забирать их, они сидели без корма, уже голодные. То есть, когда я привез сюда, в первую очередь дал им есть, и они ели, несмотря на то, что они на новом месте, потому что они есть хотели. Он тоже любит, чтобы ему что-нибудь вкусненькое давали, вот он... Ждет все время. Сергій говорить, ми у відповіді за тих, кого приручили. Помішку ми в одному сараї знайшли, а вот этих всіх остальних мене наші медики попросили вивезти, і на следующий день туди прилетіло, і тот сарай згорів. Так що я їх вовремя ще вивез. Ну, я в городі вирос, но завжди любив животних именно сільських. Вот. Дома, звісно, дома попугайчик у мене большой. Вот. Сейчас собачка є вже. Еще, правда, я ее не видел, но только на фотках. Кролика не планируете с собой забрать после победы? Я планирую купить дом и перевезти их. Валентина Гурова, Суспільне новини, Донеччина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.